У Хусті вже традиційно проходить Хуст Хелф Марафон 2022 – свято для всієї родини, для спортсменів і просто любителів бігу та здорового способу життя. Організатори довго вагалися, чи проводити його, переносили і змінювали дату, але згодом вирішили – заходу бути. І це стало можливим лише завдяки нашим воїнам, які мужньо виганяють ворога із української землі. Тому сьогодні учасники бігли заради них. Усі реєстраційні внески перерахують на потреби Збройних сил України. До організації заходу долучилися і представники Закарпатської ОВА. Сьогодні вкотре взяв участь у заході. Приємно відзначити, що кількість охочих взяти участь у забігу щороку зростає. Але цьогоріч їх рекордно багато. І всі ми бігли на зустріч перемозі, повідомляє перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.